6 лютого діє закон, який посилив тиск на неплатників алімантів. Що змінилося за ці 4 місяці та чи дав закон очікуваний ефект, про який говорили у Мін'юсті? Про це та новий пакет посилення відповідальності для неплатників алімантів сьогодні говоримо у програмі «Тема дня» разом із нашими гостями. А це Юрій Коваль, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в області та юрист Іван Парубій. Я вас вітаю. Отже, перше питання логічне одразу до вас, пане Юрію. Тож, який результат дії нового закону? Розкажіть, будь ласка. Ну, хочеться зупинитись в першу чергу на цьому законі, який набрав чинності 6 лютого. Результат є, ми це все побачили. Загалом, категорія виконавчих документів чи рішення судів про стягнення аліментів є досить соціально чутливою категорією. І, відповідно, ми спрямували свої зусилля з лютого місяця якраз на погашення цієї заборгованості, яка накопичилась упродовж всіх років. Після прийняття цього закону ми зрозуміли, що боржникам важче ухилятися від сплати аліментів, і я хочу привести деякі цифри. Для прикладу, якщо в лютому нам до виконання підлягало 9 тисяч виконавчих документів, по яких неплатники аліментів ухилялися від сплати, то на сьогоднішній день залишилось 8318 виконавчих документів. Це практично 1000 виконавчих документів. Жінки відкликали з тих чи інших підстав, тому що були застосовані, ввійшли в дію. Так, щоб було наочніше, розкажіть нам загальна сума стягнених аліментів за цих 4 місяці, яка складає. Бо знаємо, що по Україні, за словами міністра юстиції Павла Петренка, ця сума 1,5 мільярдів гривень. Ну, з лютого ми стягнули 24 мільйони 115 тисяч, які жінки отримали у вигляді коштів. Тобто це кошти, які були стягнуті після набрання чинності цим законом. На користь якої кількості дітей? В нас немає такої статистики, але на сьогоднішній день підлягає 8280 виконавчих документів, то це ця кількість, яка могла отримати ці аліменти. Ну, якщо відняти неплатників, це виходить 3633 виконавчих документи, тобто 3633 жінок отримали ці кошти. Який розмір найбільшого сплаченого боргу? Найбільше стягнули ми у Шумському районі, це одноразова сплата у розмірі 149 тисяч гривень. Це борг за скільки років? Це борг за 3,5 роки, який платник погасив, знову ж таки, не мав змоги виїхати за кордон. Знову ж таки, цим законом введено ряд таких заходів, які застосовує державний виконавець. Хочу повідомити, що ці заходи застосовуються державним виконавцем виключно після наявної заборгованості, яка складає понад 6 місяців, і державний виконавець може обмежити боржника у праві виїзду за межі України, може обмежити у праві керування транспортним засобом, також користування мисливською, вогнепальною, іншою зброєю і забороною полювання. Який із цих обмежень виявився найбільш ефективним? Найбільш дієвим є обмеження у праві виїзду. Так склалося, що дуже багато громадян залишають територію України і з тих чи інших підстав їздять на заробітки. Відповідно, це впливає на боржників, які хочуть виїхати за межі України, але не можуть. І вони, відповідно, йдуть і сплачують? Відповідно, погашається заборгованість по аліментах. Чи можете ви назвати нам кількість, скільки було накладених санкцій по кожному? Санкцій. Ну, для прикладу, на сьогоднішній день обмежено у праві виїзду за межі України 2507 боржників. Кількість винесених постанов про встановлення тимчасового обмеження у праві керування транспортними засобами – 2523. Кількість постанов про встановлення тимчасового обмеження у праві користування зброєю – 2525. І кількість винесених постанов про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві полювання – 2527. Тобто, грубо кажучи, 2527 боржників на сьогоднішній день обмежені у тих чи інших правах. Знову ж таки, це обмеження є тимчасовим, і воно застосовується на момент наявності заборгованості. Після сплати заборгованості ці обмеження знімаються. Ну, один такий момент. Чоловік, який хоче виїхати за кордон на заробітки, він сплачує, погашує цю заборгованість і їде за кордон, і там, наприклад, живе роками. Далі дитина росте і не отримує ці аліменти.
Ну, перш за все, хочу повідомити, що особа, яка виїжджає на постійне місце проживання, вона зобов'язана сплатити усю заборгованість до повноліття дитини. Звичайно, бувають випадки, що погашається заборгованість і людина залишає територію України і не повертається. Знову ж таки, нараховується заборгованість, застосовуються ті ж самі обмеження. І у випадку, якщо ми не можемо встановити місце знаходження тієї особи, ми оголошуємо її у розшук. Розшук оголошується за рахунок звернення державного виконавця до суду. Суд виносить ухвалу, і ця особа перебуває у розшуку. Один із видів адмінвідповідальності, які з'явилися з початку лютого, це оплачувані суспільно-корисні роботи. Як ця санкція працює на дії? Ми маємо можливість побачити зараз в сюжеті наших колег із Кропивницького. Я прошу зараз підготувати нам цей відеоматеріал. Це Оксана Савенко. Свої обличчя просить не показувати. Впродовж останніх 2 тижнів жінка працює на суспільно-корисних роботах, щоб сплатити борг за аліменти. Випилюю, вирубую горну, виношу, косю. І все, покамись. Відносно цієї особи Державна виконавча служба склала адміністративний протокол за статтею 183 зі значком 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення за несплату аліментів. Їй присудили 120 годин суспільно-корисних робіт, які є оплачуємі. Матір 5 дітей близько 10 років тому позбавили батьківських прав на 3 її дітей. Вона заборгувала своїм 3 дітям 131 тисячу гривень з 2009 року, тому що саме судом було встановлено, що аліменти потрібно сплачувати з 2009 року. Над цими дітьми опікується її ж сестра, і вона і є стягувачкою по цьому виконавчому провадженні. Вона була визначена райдержадміністрацією розпорядженням як опікун. Пані Оксана працює за місцем проживання у селі Червоновершка Компаніївського району. Роботу дає сільська рада. Одержувати вона буде за свою роботу з розрахунку мінімальної зарплати за мінусом всіх вичетів, які полагаються на цю зарплату. Ну, так як вона працює дуже мало, то кожен місяць вона дуже малу суму буде отримувати. На сьогоднішній день уже службою пробації отримано 15 постанов суду на виконання таких суспільно-корисних робіт. І в декількох районах нашої області ми вже спостерігаємо за нашими боржниками, які виконують такі суспільно-корисні роботи. Це 8 чоловіків і 7 жінок. Щодня Оксана Савенко трудиться по 2-3 години, більше не можна, бо у декретній відпустці. Так як в неї маленька дитина, я можу їй день дати завдання тільки на 2 години. І ці 120 годин будуть розтягнуті до самої осені, тому що вона не в змозі відпрацювати ці години за декілька місяців. За підрахунками сільського голови, аби повністю погасити свої борги по аліментах, жінці доведеться працювати щодня по 2 години впродовж майже 4 років. Отож, до скількох осіб була застосована подібна санкція суспільних робіт? На сьогоднішній день до 56 осіб у нас застосована, у Тернопільській області застосована ця санкція, але виконавцями складено 229 протоколів. Тобто на сьогоднішній день ще 132 перебувають на розгляді в судах. Після їх розгляду вони також будуть скеровуватись до служби пробації, яка буде застосовувати ці санкції до неплатників аліментів. Зараз яка максимальна кількість годин, які може суд? Ну, загалом законодавство визначає 8 годин в день, а санкція статті передбачає від 120 до 240 годин. Загалом. Ми бачили, що в даному випадку, в цьому сюжеті, в жінки заборгованість 131 тисяча. Ну, підрахували, що за 4 роки можна погасити цю заборгованість. Ну, як ми побачили в сюжеті, всю заборгованість вона не зможе погасити завдяки цим санкціям, які були до неї застосовані. Але є надія, що після цих санкцій вона
в майбутньому зможу працевлаштуватися на роботу і подбати про своїх дітей. А є можливість якогось реструктуризації боргу? Ну, як такого, ці питання вирішує виключно суд. Я коли готувався до ефіру, то я піднімав практику, судову практику. І на сьогоднішній день я знайшов декілька рішень, де суди надавали відстрочку або розстрочку сплати аліментів, але з врахуванням того, що платник аліментів, який мав заборгованість, він очікував на надходження коштів від реалізації нерухомого майна. А інший шукав покупця, який би придбав у нього це майно. Тобто суд відстрочив на 3 місяці сплату аліментів. Таким чином застосували пом'якшення таке до боржника. Пане Іване, до вас питання, як до юриста. Чи помітили ви недоліки в дії нового закону? Ну, ці недоліки вже були мною озвучені і раніше. Ми вже не першу передачу тут проводимо на цю тему. Ну, в першу чергу треба відзначити, що він деякі його норми, як на мене, як на правника, як на юриста, є неконституційними, це однозначно. І така думка не тільки у мене як правника, а у багатьох правників, з якими я спілкувався. Не може без рішення суду посадова особа обмежувати людини у праві пересування. Тобто пересування на територію, наприклад, Євросоюзу. Скільки це є спеціальне право? Звісно. З таким же самим успіхом ми завтра приймемо зміни до законодавства. І, наприклад, санстанція, податкова, хто там ще якісь там інші контролюючі служби, приймуть собі рішення. От давайте ми не пустимо Іванова Івана Івановича за кордон. Це обмеження в таких конституційних основних правах людини, які не можуть бути вирішені без суду. Якщо би було в законі зазначено, що подається подання, як воно було раніше, і суд приймає рішення, виносить ухвалу про обмеження права в'їзду, я з цим погоджуюсь, а в даному випадку ні. Крім того, спеціальні є загальне право і спеціальне право. Право користування транспортним засобом, тобто на звичайній мові права, це спеціальне право. Воно отримується не просто так, не із народження. Воно отримається при проходженні відповідної підготовки, навчання і таке інше. І права видають зовсім інші установи. І державний виконавець не у праві, ну, принаймні не конституційно, так? Обмежує у праві керування транспортним засобом. Це саме стосується зброї, мисливства і таке інше. Але в той же час закон ефективний. Він ефективний тим, що напевно, слід сказати, що тільки на Західній Україні це така тенденція при забороні виїзду за кордон боржники сплачують аліменти, тому що в нас якраз територіально ми близько кордону, і тільки наша частина часто виїжджає за межі України. Якщо взяти, напевно, центральну чи східну частину України, напевно, такого не буде. Хіба би вони виїжджали в Росію, так? Бо навряд чи. Це так заробітчан просто в нашій області набагато більше. Так, так. Ну і а чому ефективно? А я вам скажу, чому такий ефект дає. Справа в тому, що все визначається на контрасті. Так? Якщо раніше ця категорія виконавчих проваджень була не в пріоритеті, м'яко кажучи, тобто було багато інших завдань перед виконавчою службою, а аліменти вони вже трошки були, скажімо, далі, то зараз воно навпаки в пріоритеті. І тут така резонанс у нас де було одна цифра, зараз більше. Хоча загалом це правильно і справедливо. Діти хочуть їсти, їх треба годувати. Питання, якщо новий закон успішно діє, то для чого потрібен новий пакет посилення відповідальності для неплатників аліментів? Ну, я спочатку не хочу заперечити деякі слова Івана Миколаївича, не те, щоб заперечити, а не погодити з ним. Тому що він посилається на те, що будь-яке обмеження, навіть тимчасове, прав громадянина є порушенням Конституції, але тут, тому що це повинно відбуватися через суд, але тут без суду також не обходиться. Тому що порядок, встановлений законом, він передбачає, що першочергово державний виконавець після застосування, точніше після винесення постанов про те чи інше обмеження, їх є 4, він не направляє цю постанову там до органів поліції чи до органів прикордонної служби. Першочергово він направляє боржнику. І згідно закону, у боржника є 10 днів для того, щоб оскаржити цю постанову до суду. Тобто, вважаючи порушення
прав його, він може звернутися до суду і в суді довести, що його обмежують незаконно в тому чи іншому праві. Праві так, користування транспортним засобом. Ви трошки не так говорите, справа в іншому. Справа в тому, є кілька способів захисту права. Ну, як правник, ви повинні розуміти, є, скажімо, такий спосіб, як пасивний спосіб захисту права. Пасивний спосіб захисту права передбачає, я нічого не роблю. Ну, не хочу я йти оскаржувати, а ви мене обмежили. В суд я теж можу йти, можу не йти. Навіть якщо мене подали до суду, моє право йти в суд. Я можу прийти в суд, просто бути і пасивно собі сидіти, навіть рота не відкривати і нічого на свій захист не говорити. Це моє право. Тому... Чи були у вас випадки, де зверталися до вас за проханням допомогти? Були. Ну, скасовували такі заборони виїзду. Але справа в тому, що я поряд з правничою професією, так? Також і людина, і батько. І переважна більшість тих, хто до нас звертається, вони після розмови, після роз'яснень, так, вони закривають ті заборгованості по аліментах. Чому вони звертаються і оскаржують заборони виїзду, чи там заборони керувати транспортним засобом? Тому що це така є емоційна складова. Знаєте, от, принципово, так? Принципово, так, я доведу в інший спосіб. Але коли починаєш людини говорити, роз'яснюєш йому, що ти ж не платиш ні виконавчій службі, ні Кабінету міністрів, ні державі, нікому, ти даєш своїм дітям. Ну і воно спрацьовує. Зрозуміло. Тепер щодо нового пакету посилення відповідальності для неплатників. Яка в ньому потреба? Якщо потреба на сьогоднішній день є, тому що ми побачили, що частина громадян дійсно відгукнулась і почали погашати заборгованість. І з практики я хочу наголосити на тому, що дійсно є люди, які не мають. Їх відсоток не дуже великий, але є платники аліментів, які дійсно не мають змоги сплачувати аліменти. Декого може бути троє, четверо дітей, він є безробітним, майна в нього немає, працювати не хоче, зловживає алкогольними напоями і так далі. Але є платники аліментів, які, от як сказав Іван Миколаївич, можуть принципово з тих чи інших підстав відмовлятися від сплати аліментів. І маючи бізнес у Тернополі, який зареєстрований за іншою особою, маючи транспортний засіб, зареєстрований за іншою особою, не виїжджаючи за межі України, він надалі не платить, не сплачує аліменти. І от для таких осіб передбачено, і він вже прийнятий в першому читанні, це новий пакет законопроєктів, їх є три, так званий «чужих дітей не буває». І основні інновації прийнятих законопроєктів – це система додаткових фінансових санкцій для неплатників аліментів. Ну, для прикладу, якщо особа має заборгованість понад рік і не сплачує цю заборгованість, до нього застосовують санкцію і заборгованість його збільшується на 20% від заборгованості за рік. Якщо він ухиляється від сплати аліментів і не сплачує аліменти впродовж 2 років, дораховується 30%. 3 роки – 50%. Тобто, збільшення розмірів пені. Збільшення розмірів не те, що пені, а ну так, пені, яка буде нараховуватись, як визначає законодавство, звичайно, в судовому порядку. Але така санкція буде застосовуватися у разі прийняття цього закону. Також запроваджується система автоматизованого накладення решти на кошти боржника. Тобто боржник, який має якісь рахунки, вклади в банках, не знаючи, думаючи про те, що про ці кошти ніхто не дізнається, тому що виявити ці кошти досить складно, оскільки інформацію відносно фізичних осіб на сьогоднішній день ми не отримаємо, тільки відносно юридичних осіб. Ці кошти будуть арештовуватись автоматично, буде направлятися повідомлення державного виконавця, він їх буде списувати з рахунків боржника і погашати заборгованість по аліментах. Також пропонується ввести притягнення до кримінальної відповідальності громадян, які ухиляються від суспільно-корисних робіт. Це від цих робіт, які ми тільки що проглядали. Це буде за рішенням суду? Так, звичайно. Притягнення до кримінальної відповідальності тільки за рішенням суду, але для того, щоб передати справу до суду, тобто необхідно буде виконавцю зробити подання до правоохоронних органів, які будуть реєструвати кримінальне провадження, і вже надалі справа буде передаватися до суду. Також вводиться обов'язок засуджених працювати, щоб забезпечувати сплату аліментів.
Нові введення, от що цікаво, це звільнення чиновників, які мають заборгованість зі сплати алімантів більше 12 місяців. От тут цікавий момент. Наразі немає такого моменту? Немає. Також передбачається, що українці, які захочуть посісти керівні посади на держслужбі або брати участь в тих чи інших виборах до тих чи інших рад, вони також будуть подавати довідку про відсутність заборгованості зі сплати аліментів. Пане Іване, зразу хочу почути вашу думку стосовно нових змін. Моя думка дуже проста. Я схвально ставлюся до будь-яких спонукань боржників до повернення боргів. Особливо це стосується, якщо ми загалом змінимо державну виконавчу службу і кількість виконавчих проваджень, а кількість реально виконаних, то це біда. Рішення суду без виконання, без зуби, воно абсолютно нікому не потрібне. В тій частині також. Але я правник, повторюю ще раз, і я хочу, щоб в моїй державі все було згідно закону, не порушуючи його. Скільки вже наші можновладці, в тому числі Генеральна прокуратура і зараз міністр юстиції з цією ініціативою наробили, що дійдуть до Європейського суду і буде все покасовано. Повірте, що буде. Але питання в тому, що це треба робити. Тільки треба робити розумно згідно чинного законодавства. Ну от, наприклад, правильно каже Юрій Олегович, треба застосовувати фінансові санкції. Згідні? Згідні. У нас є фінансові санкції на аліменти. Вони називаються пеня. Я в свій час, я не можу, скажімо, озвучувати прізвище, але була в мене одна справа, жіночка звернулася до мене з таким питанням. Чоловік не платив, а дочці вже виповнювалося 18 років. Вона подала його на аліменти, десь ще як їй було, дитині було 2 роки. Ми знайшли, відкопали в архівах всі документи, і ми нарахували йому пені, щоб собі не уявляли. За кожен день. Це було 800 тисяч. Потім суд трошки зменшив, але таке є. Ну, але це робиться тільки через суд. Кримінальна відповідальність. Вона є в законодавстві зараз для неплатників аліментів, але це тільки через суд. Якісне слідство, доведення вини, справедливий суд, право на захист, винен, будь ласка, відповідай. Ще доки в нас є ефірний час, хочу запитати ще таке питання. Аліменти ми зараз говоримо стосовно дітей, але інколи аліменти є стосовно батьків. Тобто, подружжя для подружжя. Власне, якщо, для прикладу, зараз батько ухиляється від сплати аліментів на дитину, потім він, можливо, буде в пенсійного віку, не зможе платити, він подасть в суд і скаже, давай дитину плати аліменти, я маю на них право. Чи так це? Так, це дійсно так. І в нас в Тернопільській області є одне рішення, де батько стягує із двох своїх синів, які перебувають за кордоном, стягує аліменти на своє утримання. Тобто це відбувається в такому ж порядку, як ми стягуємо аліменти на утримання дітей, але там боржники діти, а стягувачем є батько. А якщо батько сам уникав сплати аліментів? Якщо батько от якраз новим пакетом законопроекту цього передбачено, якщо батько ухиляється від сплати аліментів понад 3 роки, то в майбутньому дітей звільнять від обов'язку утримувати батька і сплачувати на його користь аліменти. Тобто це вже передбачено також оцим новим законопроектом, і це питання в майбутньому буде знято. Закінчується в нас ефірний час, на жаль. Пане Іване, маєте що додати? Ще кілька слів? На останок, от сюжет, який ми дивилися, та жіночка, яка відробляє зараз спільно корисні роботи, вона не має права на стягнення аліментів з дітей, оскільки, якщо я правильно зрозумів, її були позбавили батьківських прав. Позбавлення батьківських прав не знімає відповідальності платити дітям. Дуже вам дякую за це зауваження, дякую за розмову, цікаво, змістовно. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із юристом Іваном Парубієм та Юрієм Ковалем, заступником начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в області. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.